Всім доброго дня. Так, включили в нас світло. Світло. Хоч можна тепер знімати. Так, дивіться, те, що я говорив. Зробив перестановку. Зараз я тут стану. Зробив перестановку. Тепер наша та клітка стоятиме на цьому місці. А тут поставив поки цю тумбочку. Тут у мене і поїлочки зимні, і трапіки тут лежать. І різного хламу хватає. Так, знайшов отаку в себе сітку. Стару. Та ще, що я спочатку використовував для кроликів. На пол, я думаю, підійде. Так, дивіться далі. Що хочу вам показати. Сьогодні поставив, так як уже в нас 30-го должна навести кроличка. Я їй сьогодні поставив маточник. Все, будемо чекати від неї гарних результатів. Далі. А далі в нас таке. Повісив кошолочку, щоб кури неслися тут, поки хай буде. Не буду прибирати. Так, а тут я ось розібрав цю клітку, яку я купляв. Там років, наверное, 3 назад. Повичищав він всяке. Ге. Ну, доски дивлюся ще більш-менш, я їх почищу. Опалю і пол спробую, оце вже подбивав, і спробую тепер зробити сітку, не знаю, чи достатньо йому буде, чи ще одну відбити оцю, щоб було, або, я думаю, достатньо. Воно буде тут випадати, там, і отам в кінці теж, дивлюся, є отвори. Все підсохне, зараз буду пиляти сітку, замірювати. І хочу сьогодні доробити, щоб вона вже була готова. І я вже спокійно, вдруг що, міг розсадити наших кроликів і сюди. Так, дивіться, наш кролик п'ян. Клітка йому сподобалась. Скажу так, не возмущався, нічого не казав поганого. Це добре. Так, все, починаємо тоді працювати. Зараз я буду пиляти і будемо плавно робити його. Так, отаку ми сітку випиляли. Зараз спробуємо. Так, уголочки намітили, теж випиляли.
Свідка, добра сіла. Так. Шуфловети є. Зараз я поберу саморези і будемо наживляти. Так, беру я отакі шайбочки і отакі саморезі. Все, зараз ми його прикрутимо. Я вам покажу. Бачите, да? Все, сітка лягла добре. Я думаю, що буде достатньо йому. Так як тут буде стояти кормушка. Якщо що, лишнє зерно буде висипатися, кури будуть підбирати. Оце так. Все, зараз буду прикручувати. Так. Так, все, я закріпив. Немає такого, щоб кролик десь зацепився, подер собі лапку. Все добре. Все, це ми зробили. Бачите, да? Так, все прикрив. Все. Шайбами взяв. Тут дуже не буду придавлювати, якщо що, щоб можна було, як вона прогніє, швидко її замінити. Так, ця робота є. Тепер далі. Так. Тепер я хочу зробити оцей
проем замостити сіткою. Значить, в мене є такий кусок сітки, ось отакий є кусок. Є ось такий ось кусок. Я думаю, цей кусок зробити сюди на низ. На низ, так як він мілкуватий, щоб знизу не дуже його. А цей зробити поверху. Вирізати. Невеличкий кусочок зробити йому. Хоча можна і весь цей кусок зробити. Зараз я піду оце поопилюю. І, мабуть, з цього удобніше зроблю. Сітка гарна. Ага, і по цю якраз вообще супер буде. Все, оце так вона в мене і стоятиме, і буде добре. Так, ані. Це щось дуже швидко. Отут була досточка. Десь тут була досточка. Це досточка. Ось вона. Це ми спочатку приб'ємо цю досточку. Так, є. Прибили ми цю досточку. Зараз тоді. Прикрутимо нашу сітку. Щоб просто трималася. Щоб я бачив, як вона буде. Так, оце рівно. Є. І знизу у нас іде така досточка. Так, все, досточку я прибив.
Двері закриваються. Зараз отут ми наб'ємо дощечку, щоб воно нас тримало. Ага, це значить на цю сторону йшло. Так, є. Ця сторона у нас є. Добре. Тепер залишилася ця сторона. Спробуємо повикручувати. Дивіться, які раніше. Зараз я витягну. Дивіться, які раніше були гвозді. Ви бачите? З закруткою. Ти в житті їх не вирвеш. Так. Зараз ми їх зробимо, щоб на ці самі міста вони не поставали. Щоб ми не нарушили нічого. Ні, вже нарушили. Нарушили чи ні. Так, ми тоді перекрутимо його. Все. Зараз ми. У мене є два здорових саморези. Я на гвозді садити не буду, а посадимо на два самореза. Я думаю, кролик не такий сильний, щоб його вбивати. Один. Іду. Все, сітка є. Я палю. Все зробили. Зараз перекрутимо. Так, як і должно бути.
Все працює. Так, і цю ручку закручу, бо тільки казав, що закручу, так не закрутив її. Все. Оце, що сьогодні я хотів доробити. Так, бачите, да? Все, кліточку ми зробили, доски ці повикидаю. Це підсохне. Тут я продезінфікую все, бо я не знаю, коли тут буде сидіти новий кролик. Теж опалю, хай вже буде опалено. І я думаю, що кліточка гарна. І ще нам послужить не один рік. Пол це мокрий, але він не сирий. Ну, я маю на увазі, доски не прогнивші. Це теж ви бачите, доски такі, що це поопалюю. Цей пух, все, прибираю. Все, доробили. Те, що я сьогодні хотів, за два дня я зробив цю сітку, зекономив. Десь пригодиться в іншому місці. Тут прибрав, тепер нема нічого. Все тепер у мене на цій стороні. І ви знаєте, я вам що скажу, що мені навіть тепер буде краще. Коли я ось заходжу, зразу пішов сюди вправлятися, повернув і зразу тут вправляюся в цих кроликів, іду далі цих. Я сьогодні ще ось пароізоляцію зашив, щоб не піддувало. І мабуть, я там внизу їм теж, щоб знизу кролику не піддувало. Бо все одно, зимою ти відкриваєш двері, холодний воздух буде заходити. Кролик не боїться холоду, але боїться протягу. Все, і курям поки поставив, хай несуться, вже вам це говорив. Все, оце, що я сьогодні хотів, я зробив.